Мабуть, кожен із нас піднімав свій погляд до нічного рясно засіяну зорями неба. Мабуть, кожен хоча б на мить завмирав, захоплений його величчю і бездонністю. Закохані шукають відображення своїх почуттів у його глибинах, а пророки знаходили у ньому найбільшу подібність із світом духу. Однак людина – істота практична, а тому після відчуття захоплення слідує, здавалося б, проста практична думка. А яка мені користь від нього? Чи небо далеко і нічого доброго чи поганого воно для мене та для моїх близьких діяти не може? І ми знову вертаємось до буденних справ, забуваючи про велич неба. Але є люди, для яких небо було і є роботою. Саме воно вказувало колишнім мореплавцям правильний шлях посеред моря чи океану. І саме воно є предметом постійних роздумів астрофізиків та астрономів. Адже звідти від зір прийшов кожен атом кожної молекули нашого тіла і все те, що оточує нас у повсякденному житті. Чому взагалі людство вивчає небо? Не тільки тому, що інтерес є до того, що і звідки це все взялося, а є й практична потреба. На кінець 20-го століття вчені дійшли до висновку про те, що все у світі взаємопов'язане. Починаючи від явищ у нашій сонячній системі, скажімо, від спалахів на сонці, які відбиваються, відгукуються на землі у різних процесах, і в погодотворених, і в землетрусах, і в інших явищах, скажімо, як знаком плюс, так і знаком мінус. І щоб бачити майбутнє людства, ми маємо вивчати наше світило, в першу чергу, наше сонце. А вивчити його можна тільки вивчаючи інші зорі і те, як вони зароджувалися. Бо ж ядра більшості атомів, з яких складається Земля, разом з нами були утворені у горнилах природних термоядерних реакторів, якими є зорі. Так що у якомусь розумінні всі ми є дітьми зір. Також небо може вплинути радикально на долю не тільки окремих людей, але і всього людства. Адже в середньому на місяць відкривають 4 потенційно небезпечних для Землі, блукаючих по сонячній системі, астероїди. Їх розміри не перевищують декількох кілометрів. Однак швидкість є достатньою для того, щоб знищити усе живе на нашій планеті, у випадку їх зіткнення з нею. Через свої малі розміри та низьку відбивну здатність їх важко виявити. Тому за кожним куточком неба постійно патрулює служба астероїдної безпеки Землі. Після виявлення потенційно небезпечного астероїда на нього скеровують великі телескопи, які більш детально вивчають як їх склад, так і уточнюють їх шлях навколо Сонця. Поки що нам щастило. Однак кратери в Аризоні та на океанському дні показують, що Земля не була завжди такою везучою. І чим скоріше до зіткнення Землею буде виявлений такий астероїд, тим більше часу буде мати людство для запобігання знищення біосфери Землі. Як бачимо, у даному випадку професія астронома стає у деякому розумінні важливішою від професії лікаря, оскільки від уміння останнього часто залежить життя окремих пацієнтів, а від навиків і уміння астронома служби астероїдної безпеки залежить життя усього людства. Така фундаментальна наука, як астрофізика на сьогоднішній день, вона вимагає інших стимулів, ніж були колись. Оскільки колись фізика, наприклад, розвивалася, стимулом до розвитку фізики було протистояння, політичне протистояння світу. І фактично наука була також роз'єднана, роз'єднані два табори. І ці два табори між собою відповідно провадили таку холодну війну. І як це не парадоксально, але ця холодна війна була стимулом до розвитку фундаментальних досліджень. Сучасний світ не є таким поляризованим, відповідно, вимагаються інші стимули для розвитку фундаментальних досліджень. І в такому глобалізованому вже світі виживають ті проекти, які відповідно
можуть профінансувати великі держави, оскільки тільки великі держави, такі, наприклад, як Сполучені Штати Америки чи, наприклад, країни Євросоюзу, мають змогу фінансувати спостережувану астрономію, спостережувану астрофізику. А як працюється астрономам та астрофізикам у нашій країні? Які завдання вирішують вони сьогодні? Як може вплинути європейський вибір України? Чи навпаки відмова від нього на їх роботу? Чим їх дослідження можуть бути корисні як для європейської, так і загальносвітової науки? І чим загальносвітова наука може прислужитися українській? На ці питання ми спробуємо дати відповідь у сьогоднішній передачі. Інтеграція наукових досліджень – дуже важлива проблема для України. Навіть розвинуті сучасні країни не можуть самостійно здійснювати великі наукові проекти. Такі, наприклад, як виробництво термоядерної енергії, дослідження космосу, глобальне дослідження космосу і так далі. Це, однак, європейські країни і Сполучені Штати вже давно інтегруються при вирішенні тих важливих наукових і технічних проблем. Це стосується як того і проблеми термоядерної енергії, і дослідження космосу. Природнича наука у колишньому поляризованому світі часів Холодної війни розвивалась інтенсивними темпами, саме завдяки протистоянню двох таборів, адже від успіхів або невдач фізиків залежала доля народів. Теперішній час вимагає зовсім інших стимулів для розвитку природничої науки. Вона стає глобалізованою, і більшість потужних наукових проєктів реалізують міжнародні колективи спеціалістів. Та чи буде реалізований той чи інший науковий проєкт, залежить від того, чи виділять на нього кошти чи ні. В той час, як природна наука охоче фінансується приватними компаніями, оскільки дозволяє отримати дуже швидко прибуток, фундаментальна наука має значні проблеми з боку фінансування приватним сектором світової економіки. Основними фінансистами природничих фундаментальних досліджень були і залишаються економічно розвинуті держави. Це яскраво видно на прикладі астрономії та астрофізики. Відомо, що найбільші у світі повноповоротні 100-метрові радіотелескопи належать Сполученим Штатам та Німеччині. А найбільші у світі 80-метрові оптичні телескопи знову ж таки Сполученим Штатам та Європейському космічному агентству. Космічний телескоп «Хаббл», який протягом 15 років роботи дозволив людству зробити значні відкриття у всіх галузях астрофізики, від фізики сонячної системи до космології, теж належить Сполученим Штатам. Амбітний проект 100-метрового наземного телескопа, який вже почав втілювати життя, належить Європейському космічному агентству. Україна, яка не має коштів, просто не може і мріяти зараз про вирішення важливих наукових і технічних проблем. І тільки процес інтеграції може нам допомогти це зробити. Тобто для нас це є, для України це є життєво необхідно. Звичайно, і необхідність є інтегруватися в сфері навчання. Очевидно, ви знаєте, що зараз Україна включилася в так званий Болонський процес. Це означає, що навчання наших студентів і оцінка їхніх знань має виконуватися за універсальною схемою, такою, як це прийнято в європейських країнах. Це добре, бо це дозволить нашим випускникам знайти роботу після закінчення учбових закладів. І в кінці кінців це дуже важливо, щоб рівень освіти і навчання був однаковий у всьому світі.
Україна теж у певному розумінні старається не пасти задніх. Свідченням цьому є хоча б сітка лазерно-локаційних станцій України, один з телескопів якої знаходиться тут, поруч зі Львовом, на заміській станції спостережень Астрономічної обсерваторії Львівського національного університету імені Івана Франка у Брюховичах. Ця станція дозволяє вимірювати відстань до штучних супутників Землі з точністю до 6 см, що цілком дозволяє їй працювати у сітці лазерно-локаційних станцій НАСА. Наша країна також володіє унікальним морським космодромним комплексом Sea Launch, що дозволяє здійснювати комерційні запуски з виводом на орбіту супутників нашими ракетними носіями. Однак зрозуміло, що спостережувальна астрономія вимагає постійних значних затрат, що не дозволяє нашій країні здійснювати значні, амбіціозні наукові проекти у цій галузі. Львівський національний університет імені Івана Франка готує також спеціалістів з астрономії, астрофізики. Основні телескопи, які використовуються для навчання студентів, знаходяться у Львові. Однак база, яка використовується в наукових цілях, розміщена на заміській спостережувальній базі в Брюховичах. Це пов'язано з тим, що в Брюховичах є менший фон, менший фон неба, і відповідно краще можна проводити спостереження. На заміській станції у Брюховичах знаходиться зоряний телескоп 48-сантиметровий, рефлектор АЗТ-14, також рефрактор для сонячних спостережень, ну і станція, лазерно-локаційна станція для проведення вимірювання відстані до штучних супутників Землі. Треба сказати, що ця станція вимірює відстань до цих штучних супутників Землі з точністю більшою, аніж 6 см, що є цілком добрим результатом і дає їй змогу входити до міжнародної сітки лазерно-локаційних станцій НАСА. Однак існує сектор фундаментальних досліджень, який не вимагає дуже великих затрат. Це теоретичні фізика та астрофізика. Саме ці напрями в нас на Україні є досить добре розвинуті, про що свідчить ряд наукових шкіл у галузях фізики Сонця та зір, фізики галактик та газопилових туманностей, космології та астрофізики високих енергій. На базі Київського, Львівського, Одеського та Харківського національних університетів існують кафедри астрономії та астрофізики, на яких навчають майбутніх фахівців та науковців. Наші астрофізики працюють за програмами міжнародних грантів, а також стажуються у таких закладах, як, наприклад, Інститут астрономії при Віденському університеті. Постійно беруть участь у міжнародних астрофізичних конференціях. Чи наукова співпраця в нас практично є по всіх напрямках наукової діяльності нашої обсерваторії? Зокрема, наш телескоп по лазерній локації штучних супутників Землі, пункт лазерної локації штучних супутників Землі є в міжнародній мережі, в яку входять практично більшість країн Європи, Сполучених Штатів Америки, Китай, Японія. Це цілий такий ціла система телескопів на Землі, як призначення яких визначення відстані до спеціалізованих супутників. Це дає можливість встановлювати чи визначати параметри обертання Землі, знаходити центр мас Землі, рух полюсів і так далі. Це і служба часу, і еталонних частот. Тобто це речі, які мають таке загальнопланетарне значення, і здобути чи добувати таку інформацію і займатися такими технологіями можна тільки в кооперації з іншими країнами. І в цьому плані у нас є досить тісна співпраця. Усе це вселяє надію на те, що Україна приносить і буде приносити великий внесок у світові астрономію та астрофізику. Входження України в європейську спільноту значно полегшило б нам, очевидно, спілкування в першу чергу із зарубіжними колегами. Тому що наука – це в першу чергу спілкування, це поїздки, взаємні відвідини один одного, спілкування на семінарах.
на конференціях, і наука без цього розвиватися очевидно не може. Зараз нам виїхати на Захід, відомо, які є проблеми і з візами, і з оплатою перебування. Європейські держави мають багато спільних програм підтримки, власне, от такого роду наукових контактів. Які можуть бути проблеми, пов'язані з тим, що Україна, які вже є проблеми, пов'язані з тим, що Україна не знаходиться зараз в Євросоюзі? Робота кожного науковця закінчується, та чи інший етап роботи, закінчується публікацією, науковою публікацією статті. Є великі міжнародні журнали, які загально прийняті, авторитетні, вони завойовували свій авторитет протягом багатьох років. І ось на сьогоднішній день для того, щоб опублікуватися в цих журналах, автори мусять платити з України платити гроші через те, що Україна не знаходиться у Євро і у Євросоюзі. Це, в принципі, є велика проблема, оскільки не тільки для нас, але також і для наших компаньйонів, з якими ми працюємо за кордоном. Оскільки, коли випускається спільна стаття, то з них, відповідно, коштів не беруть, а за сторінки українських авторів, так, відповідно, мусять вони також зі своїх грантів виділяти кошти. Це одна з таких негативів, один з таких негативів, який якраз приводить до того, що з негативів того, що ми не є в Євросоюзі, і це гальмує всю науку. Ми змушені фактично звертатися і публікуватися в Росії, яка навпаки платить кошти авторам, тобто за сторінки не вимагає в авторів, а навпаки. З такої точки зору стає зрозумілим, чому, наприклад, Радянський Союз був перший в космосі, так? Тому що, відповідно, комерціалізація науки – це не є також добрим напрямком. Ну, але тут нічого не поробиш, і для того, щоб усувати ось такі, здавалося б, незначні, але все-таки фундаментальні для науковця проблеми, такі, як я тільки що сказав, щодо публікацій, необхідно, щоб все-таки наша країна знаходилася в Європейському Союзі. Вважається, що людина володіє звичайним рівнем культури, коли знає, коли і ким був заснований Львів, знає назви столиць світу тощо. Але чи багато людей знають, наприклад, з якою швидкістю вчить Земля навколо Сонця, чи Сонячна система навколо центра галактики? Чи знають місце знаходження нашої Сонячної системи у галактиці? Чи знають, що таке теорія Великого вибуху? Чи знають, зрештою, більшість українців, що таке Сонячна система чи галактика? Ці питання виглядають цілком доречними на тлі виключення астрономії зі шкільних програм та перенесення годин астрономії на декілька занять у курс шкільної фізики, години якої значно скорочуються. Чи не грозиться тим, що країна перетвориться на націю юристів, у яких немає правової держави, та економістів, у яких немає нормальної економіки? А талановиті школи фізики, астрофізики та інших природничих наук просто перестануть існувати. Так чому ж ми дивуємося, що більшість пересічних українців цікавить астрологія, а не астрономія, магія, а не фізика, невігластво, а не культура?